Як завжди у цей час Южнянські новини. Вітаю всіх глядачів нашого каналу і пропоную короткий анонс того, що побачите у цьому випуску. На ОСББ з міського бюджету виділять 20 мільйонів гривень. Об'єднання вже готується до наступного бюджетного року. Гандбольний клуб «Портовик» готується до нового сезону. На домашньому майданчику южнянські гандболісти провели товариську зустріч з одеситами. У міській галереї урочисто завершилася виставка полтавського художника Володимира Рака. $20 мільйонів наступного року планують виділити з міського бюджету на фінансування ремонтів у будинках міста. Програма підтримки ОСББ діє вже 3 роки. За цей час були зроблені капітальні ремонти та замінені ліфти. Наш кореспондент Настя Єфремова побувала в будинку по Приморській, 19. Будинок по вулиці Приморській, 19 – один з найбільших у місті. 7 із 9 ліфтів у цьому будинку було замінено по програмі підтримки ОСББ. Проєкти з заміни ліфтів здійснили за принципом співфінансування. 97% коштів було виділено з міського бюджету, а 3% коштів зібрали з жителів будинку. Мене влаштовують, що ліфти працюють. Угу. А як взагалі вони після того, як помінялись, як вони працювали? Ліфти поки наладили місяць, це було трошки неудобство представляли. Потім ліфти чуть-чуть більш сучасні були, вже чуть-чуть програма в них помінялася. Люди не звикли до нових ліфтів, що вони, коли опускаються вниз, підбирають людей. Ну, знаєте, коли у вас два дитини, це добре, коли муж заробляє, а коли грошей немає, то, звісно, хто буде здавати? Ще 2 ліфти в будинку мають змінити до кінця поточного року. Зараз ОСББ готує заявку на 2020 рік. Гроші з мешканців збирати не планують. Зараз у фонді ОСББ є потрібна сума коштів, розповів керівник об'єднання. Мы на Приморской собираемся подаваться на замену окон вот в этом году. То есть вот сейчас до 30 сентября исполком принимает заявки на замену, ну, на модернизацию. Да, мы конкретно готовим заявку на замену окон. Надеюсь, нам комиссия ее одобрит, и мы рассчитываем в марте следующего года поменять себе уже полностью окна в подъездах на пластиковые, поставить вторые двери, выходы на крышу заменить, ну, привести это все в порядок. У міськвиконкомі заявки від голів ОСББ чекають до 30 вересня. Це крайній термін, коли у управлінні економіки приймають плани на фінансування капітальних ремонтів у будинках. Про це під час засідання розповіла начальник управління Наталя Гнєушева. Программа остается в тех же направлениях, как у нас было, лифты и жилой фонд. Если раньше программа была из 5 пунктов, что можно было выбрать на одно, были дебаты о том, что мы ремонтируем только лифты, поэтому в прошлом году депутатский корпус принял решение, что можно подавать одно СМД, может подать и на лифт, и на еще одно мероприятие, связанное с капитальным ремонтом жилого фонда. Всього по програмі підтримки ОСББ з міського бюджету було виділено майже 30 мільйонів. За 2 роки жителі доклали майже 2 мільйони гривень. Гандбольний клуб «Портовик» готується до нового сезону. Южинський колектив провів товариську зустріч проти Одеси. Зіграла команда у Южному 5 вересня. По завершенню матчу нашій знімальній групі «Портовики» розповіли, як провели міжсезоння та чого очікують від наступного року. Дружня нічия у матчі дербі. ПК «Портовик» прийняв на своєму майданчику гостей з Одеси. 5 вересня перед початком чемпіонату команди помірялися силами. Більшу частину першого тайму господарі впевнено лідирували. У другій половині гри наставник южнянців здійснив заміни, аби награти другий склад. Одесити почали наздоганяти. Незабаром гості вийшли вперед. Наші хлопці вирішили не поступатися сусідам, зрівнявши рахунок на останніх секундах. 31-31. Так завершилася дружня дербі-зустріч. Наскільки функціонально зараз команда готова до початку сезону? На процентів, мабуть, 80. Якби фізично команда готова, а ну, как-то все одно некоторые ще не в формі, іменно ігровій. Якби фізично все нормально, а ігровій у кого-то не вистачає ще готовності. На що налаштовуєте себе надалі? Ну, смотря ж, как уже составили график, и команды там не попало за НТУ, их убрали с чемпионата. Но вполне реально это 3-4 место. Одесса, как видно, ну и уже в конце сезона мы с ней спокойно боролись. И Донбасс тоже, как бы это, ну, из НТУ выбыло. Как бы спокойно 3-4 место можно добираться.
У міжсезонні 8 представників Южницького колективу були задіяні у збірні України з пляжного гандболу. Із тренерського штабу це Олег Сич та директор ГК «Портовик» Сергій Гордієнко. Із гравців – Віталій Горовий, Ростислав Поліщук, Микита Сивак та Георгій Гордієнко. Вони виступили за основний склад команди країни. За молодіжку зіграли два вихованці «Портовика» – Вадим Гуржий і Леонід Тихоненко. Обидва склади збірної України виступали на чемпіонаті Європи у Польщі. Ми спочатку закінчили сезон, у нас було 2 тижні відпочинку, після цього ми почали готуватися до пляжного гандболу. Хто попадає в збірну, готувався вже з збірної далі, хто не попадав, просто допомагали, як тренувалися, підтримували форму. Поїхали на чемпіонат України клубом, там виступили, хто попав в збірну, поїхали вже в Польщу. І там виступили, можна сказати, не те, що не удовлетворительно, а взагалі плохо. А після того, як приїхали, опять було 2 тижні відпочинку і вже спустя 2 тижні прийняли за тренування, було 3 тижні на вулиці, кроси, подобна фізпідготовка і там вже потім приступили в зал. Отлично виступили, чуть-чуть не вистачило до перемоги. Вийшли в групі, перші з групи вийшли і там буквально случайність, маленька случайність і виходить, вже пролетіли. Один раз в житті поїхали, так вийшло. Розстроєні, звісно. Сьогодні важко було стояти цілий матч самому? По моєму голосу слышно, що я трохи приболів. Я вважаю, що підстояв, десь не вистачало, але в цілому, я думаю, нормально. Розпочне сезон 2019-2020 «Портовик» виїзним матчем проти СКА Львів. Гра відбудеться 14 вересня. Южне продовжує вабити майстрів з різних куточків України. Протягом місяця у міській галереї проходила виставка художника з Полтавщини. 4 вересня Володимир Ірак урочисто закрив свою виставку. Художник представив роботи, виконані тушшю, пензлем та очеретяною паличкою. Протягом 2 годин Володимир Ірак спілкувався із поціновувачами мистецтва. Ланка. Таку назву мала виставка художника з Полтавщини. 4 вересня Володимир Рак приїхав до Южницької галереї. Головна місія – розповісти про мотиви власної творчості. Це графіка, яка була створена протягом багатьох років. Вона переважно розказує про село. У мене задум є серйозний і великий – зробити портрети селян, які пішли з цього світу, які створили ту матеріальну базу, серед якої ми живемо, і про яких зараз раптом якось дуже мало хто згадує, і ми потихеньку забуваємо. А це носії не просто це працівники, а це ще люди давньої культури. На виставку прийшли колеги художника та южнінці. Для них розмова з художником стала глибинним знайомством з його творчістю. Виставка в художній галереї тривала місяць. Автор Володимир Рак провів закриття своєї експозиції. Це все на сьогодні. Чудових вам вихідних. До зустрічі.